Господом панам зрозуміло. Воно знають, буду робити. Бо ви маєте одно друге знаєте, не можете Богові служити і мамоні. Христос каже, навіщо при часу кажуть, що не їсти, що робити, не хотіло своє, що ми вдягнемось. Що найбільше від життя в людях тіло. Вони так і небесне, що не сіть, не жнуть, не братів. Тому ні. Тож небесної Отець будують. Чи повинно багато ніж на них хтось з вас, коли вивчиться, зможе дати розсудити від одного. І потім, що ви хочете? Ви не привели людей в штаті. Не працюйте, говоримо, що сам Соломон все ставив собі, я все так, навіть не. Ви походили траву, чи сьогодні сі, завтра печекається, мовчав, знає, скільки краще вдягне нас, може. Я за палку занавіться про час, кажуть, що вони їсти, що не причилися, і що не вдягнемось. Бо цього того погано шукають, знаєте, це ж небесне, що того буде шукати, не представство Божої правди, і все не дасть. Тож не життя у завтрашній день, далі не там писав, робити досить Божий плюс свого хлопця. Люби Господа Бога свого, серцем своїм, душою своєю думкою своєю. Це найбільше перша заповідь, а друга однакова з нею. Люби ближнього свого, як самого себе. На Бог цих заповідях твої закони пророки стоять. Що ви думаєте про Христа, ще й він син? Як же до сили духа, до витриму з Господом це? Коли каже, сказав Господь, Господи, моя отець, православному покажу твої голові підняти книг. Він називає Господи, як він мій син. Hazelnut, cream and sugar, medium. And Boston cream. Try it now? Do it again? Yeah, I don't think it wants to. Hold on. Don't remove it yet. Now remove it. Thank you. Can I help you? Коли я називаю Господом, як же він йому син? Hazelnut? Yes. I got 4 hash browns, 4 egg and cheese. Two hash browns. Medium hot caramel for your drink, and medium hot fresh vanilla with extra fresh vanilla, whipped cream, you can serve it. And then somebody can, Nikki, who's coffee for you? sure. Dat was hazelnut. I have a medium hot caramel with cream and
sugar? You that. These are the coffees. Yeah, he's somewhere. I don't know where he went. Ah, pues mira, los cafés se quedan ahí. A ver. Ah, mira, papá. It's right here, it's right here, it's right here. I'm starting the hot sauce. Porque tú no vienes, te veo de tu taller. I got 2 tables with green peas on the side. 바로 그냥 해니만 좋아요.
y'all. You know how to get three? Do you have to restore? Yeah, ¿cuántos minutos? Quero fazer aqui uma coisa.